вважаю, політична криза, яка була, вона була більше створена, аніж реальна політична криза. І, на жаль, вона перейшла в реальний стан, коли ряд фракцій покинули коаліцію. І перед країною стояли величезні виклики. Я повторюю те, що говорив. Хаос в Україні і дестабілізація в країні – це зовнішній сценарій. І, власне, був великий ризик, що ця криза може штовхнути Україну на такий сценарій. Це було величезне випробування, яке стояло перед нами, перед всім суспільством і перед політичним керівництвом країни. І я хочу відзначити дуже гідний вчинок Арсенія Яценюка, який, розуміючи всі ризики, які стоять перед нами, подав у відставку. І, на мою думку, він тим дав приклад, як має себе поводити державний діяч для розв'язання кризи, створеної не ним. Але він дав можливість цю кризу вирішити. І ми змогли подолати політичну кризу і перейти через політичну кризу, не проводячи дочасних виборів. Сьогодні це питання було вирішене. Ми змогли сформувати уряд, ми змогли сформувати керівництво Верховної Ради України. І вважаю, це успіх не тієї чи іншої політичної сили, і вважаю, це успіх України. Власне, там, де була криза, в питанні коаліції і уряду, вона вирішена є. І ми можемо сказати, що на сьогодні тема дочасних виборів і повідомити тим, хто дуже на них розраховував, хто дуже їх хотів. А я нагадаю, що опозиційний блок був тією політичною силою, яка з перших днів перебування в Верховній Раді вимагала дочасних виборів. Що лише підтверджує те, що я говорив. Я хочу їх глибоко розчарувати. Дочасних виборів не буде.